«Укравтодор» завершує ремонт мосту через Хаджибейський лиман. Зараз на об'єкті триває облаштування тришарової водонепроникної мембрани. Прес-служба «Укравтодору» зазначає, що мембрана складається з трьох шарів. Реактивна швидковисихаюча двокомпонентна ґрунтовка без розчинника, гідроізоляційна мембрана, яка наноситься безповітряним розпиленням, та сполучний шар для асфальтобетонного покриття. Така сама гідроізоляція була влаштована у серпні торік на правій частині мосту. Гідроізоляція, як повідомляють в «Укравтодорі», захистить проїзну частину від проникнення та шкідливого впливу води, хімічно-агресивних рідин, стічних вод і забезпечить надійну експлуатацію та підвищить довговічність мосту. Капітальний ремонт планують завершити до травня.